У Тернополі встановили рекорд України. Виготовили найбільшу квіткову книгу. Це відбулося у рамках 4-го національного фестивалю флористики «Місто сонця». Флористи з різних куточків України приїхали до файного міста, щоб створити квіткове свято. У Тернополі відбувся фестиваль «Місто сонця». Тут обирали найкращий осінній букет, проводили майстер-класи для дітей. Фестиваль подорожує різними містами. Те, що цьогоріч організатори приїхали до Тернополя, не випадковість. З нагоди професійного свята освітян набережна Ставу розквітла. Букети та композиції, виготовлені з хризантем, тішили тернополян. А найбільше здивувала квіткова книга. Це так спонтанно виникло, тому що, ну, враховуючи, що це йде День вчителя, тому потрібно було щось приурочити до цього дня. І ми так подумала, що було б непогано зробити таку книгу-листівку «Привітання до Дня вчителя», що було цікаво. І дивіться, вона має розміри 2,50 на 2,50, і там приблизно йде 7,5 тисяч головок хризантем. Сама по розміру книга є складена із квіткових композицій, і це в цьому вже є її унікальність. Тобто книга із квітів, ось так задуманий цей проект, і кількість елементів квіткових є надзвичайно тут велика. Студенти семінара виклеювали цю книгу. Ідея була Крістініна, спонсорські цвіти мої з Амстердама. Сюди пішло 750 стеблей на книгу. Якщо вважати віддельно по цвіточкам, то це 7500 цвіточків. Ідея та оформлення квіткової книги за студентами. На жаль, місцеві флористи до фестивалю не долучалися, але мали нагоду повчитись у провідних майстрів України. Кожен з них для конкурсу виготовляв осінній букет. Мы сюда приехали для того, чтобы показать, рассказать, что могут делать флористы. Что это не только букеты, а еще такие прекрасные композиции, которые можно делать, очень интересные инсталляции. Ну и сегодня у нас еще проходит конкурс осеннего букета. Вот сейчас я держу один из букетов, который сделала участница нашего конкурса, Аллочка. И сейчас вот, девочки, я начинаю просто оценивать эти букеты. Тема у нас была «Осенние букеты». Зробила из того, что было. Ну, у нас спонсорські хризантеми, тому ми робили тільки з хризантем. Ну, кукурузка – це виросла на городі у моїх родичів. Тернополянам свято сподобалось. Цікаві місця для фотосесій, квіткові композиції, нові ідеї поліпшили настрій усім перехожим. Мені дуже сподобалось, ми перший раз на такому фестивалі. Дітки дуже вражені, хочуть вдома повторити такі речі з природних матеріалів. Будемо пробувати робити. Так, сподобалось вироби з живих квітів. Дуже сподобалося нам. Все дуже гарне, гарні роботи, і книжка гарна з живих квітів. Ми здалека навіть не бачили, підійшли ближче, то побачили, що дуже красиво. Лізуня, тобі що саме більше сподобалось? Це. А чому? Воно найгарніше. Дуже гарний ваш фестиваль, дуже гарні композиції, дуже гарне свято. Вишукано досить. Неповторно, скажемо. Мені дуже подобається місто Тернопіль і такі свята, щоб організовувались частіше і не тільки для ваших місцевих, а й для нас приїжджих. Я думаю, що це для Тернополя є дуже важливо. Це робиться для того, щоб привернути сюди туристів. Щоб, ну, будемо казати, осінь, не та пора. Але я думаю, що ми ще вернемося до того фестивалю. Ми його підготуємо більш масштабніше. І ми його зробимо таким, що дійсно з'їдеться вся Україна на ньому.